Омолодження дерев продовжує чи вкорочує їм вік? Про це сьогодні у темі дня говоримо із доктором наук, завкафедрою екології Хмельницького національного університету Наталею Міроновою та головним спеціалістом відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василем Кабальським. Вітаю вас. Добре. А в прямому ефірі для вас працюють Олена Кеміняш, переклад на мову жестів Оксани Фіновської. Доброго всім вечора і долучайтесь до розмови. Нинішню тему пропоную одразу окреслити сюжетом моїх колег із бюро новин. Прошу увагу. На Львівському шосе у Хмельницькому комунальники омолоджують дерева. Хмельничанка Вікторія Опушко вважає, таке омолодження рослин призводить до їх загибелі і вимагає припинити обрізку дерев. Електронне звернення про це жінка зареєструвала на сайті єдиної системи місцевих петицій. Зараз в обласному центрі відбувається глибоке омолодження дерев, констатує завідувач кафедри екології Хмельницького національного університету Наталя Міронова. А його потребують не всі рослини. Те, що ми на сьогодні бачимо, навряд чи можна віднести до санітарної чистки, це топінг, тобто глибоке омолодження дерев. Але таку процедуру треба робити для тих дерев, які це дійсно потребують. Навряд чи можна стверджувати, що абсолютно всі дерева в нашому місті, які пройшли, скажімо, так зване омолодження глибоке, цього потребували. Комунальники запевняють, що все роблять згідно з правилами утримання зелених насаджень. Головний спеціаліст відділу з благоустрою міста Хмельницького Василь Кабальський переконує, обрізка дерев продовжить рослинам вік. Що таке омолодження? Омолодження – це збільшення експлуатаційного віку дерева. Тобто воно оновлюється і воно ще експлуатується, збільшується його експлуатаційний термін. Натомість еколог Наталія Міронова вважає, що глибоке омолодження дерев повинно проводитись лише за певних умов і пропонує свій підхід до оновлення зелених насаджень у Хмельницькому. Має бути програма, попереднє обстеження, так, щоб і люди бачили, які дерева будуть омолоджуватися і скільки на це виділяється коштів. Тому що, ну, зрозуміло, з'явились кошти, треба омолодити дерева. Питання, чи потрібно це дерево. Директор комунального підприємства і зеленого будівництва та благоустрою міста Микола Дроздов запевняє, що жодне дерево у місті після омолодження не загинуло. Взяти вулицю Проскурівська. Проскурівська була омолоджена від вулиці Соборної до приблизно до вокзалу. Була омолоджена в 2013 році. Жодне дерево не засохло, всі дерева розпускаються. Так само беремо біля міської ради, ну, такі ж можна спостерігати з площі, омолоджені каштани. Дехто каже, що каштани погано переносять омолодження. Всі каштани розпускаються навесні. На обрізку дерев торік з бюджету Хмельницького витратили 1 300 000 гривень, кажуть комунальники. Цьогоріч сума буде такою ж. У 2017 році омолоджено близько 1100 дерев по місту і близько 200 дерев по прибудинкових територіях. Ми частково робили управляючі компанії, частково робили ми. Близько 400 дерев вже омолодили по вулиці Сковороди. Зараз омолоджуємо по Львівському шосе. Там близько 42 дерев і 96 дерев по вулиці Курчатова. Більшість дерев у Хмельницькому впритул наблизилися до своєї старості, констатує Василь Кабальський. Вуличним – по 80 років, тим, що у парках – 100. Згідно інвентаризації, яка була проведена в 2014-2015 роках на території міста, у нас вже всі дерева, які от вулиця Володимирівська, вулиця Подільська, вулиця центральна частина, дерева вже перейшли за віку, за середню віку межу, вже їм вже більше 80 років. Збір голосів під петицією про заборону омолодження дерев у Хмельницькому триватиме ще 67 днів. Нині за неї проголосували 79 осіб із необхідних для розгляду петиції 500. Пані Наталі, ви б таку петицію підписали? Так, однозначно. Тому що все ж таки підтримую те, що було сказано мною раніше, для того, щоб це робити грамотно, тому що, ну, от виходячи з того, от, що було сказано, вік дерев 80, то це означає, що в один момент у нас всі дерева можуть загинути. Значить, я вертаюся до того, що потрібна програма поетапного омолодження. Можливо, якщо санітарний стан дерев такий, що їх треба зносити, але потім треба і садити, насаджувати нові. Тому що зараз ми говоримо про те, да, вони старі,
з ними треба кардинально щось робити, але робити потрібно поетапно. Це не означає, що одразу під'їхати, якщо велика крона, і отак от обрізати майже до стовбура. Треба берегти свої насадження, якщо інші не плануються повністю кардинально насаджувати, а робити, знову ж таки, це поетапно. І повертаюсь до питання програми зелених насаджень нашого міста, так, щоб це дійсно можна було зробити згідно правил, тому що от нам говорили, да, дерева, вони, в принципі, поки що жодне дерево не засохло, ну, добре. Тому що, в принципі, при омолодженні, якщо зрізаються гілки, вони обов'язково мають оброблятися. Цього, напевно, і ми, і мешканці міста не бачать, тому що гроші виділяються на обрізання, а для того, щоб варом чи фарбою оці зрізи обробити, то на це, напевно, вже коштів не вистачає. Це так, пане Василю? Обробляється масляною краскою. Угу. Варом ні, варом дорого, а масляною краскою. Всі зрізи обробляються, так? Не всі зрізи обробляються. Майже всі. Пане Василю, а скажіть, будь ласка, відповідно до чого взагалі проводиться от обрізання дерев, омолодження? Ну, не тільки омолодження, а й догляд, і капітальні роботи по догляду за зеленим насадженням проводяться на основі правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України. Там чітко є по видах робіт, які роботи проводяться, коли вони проводяться, як проводяться. Всі повністю роботи проводяться на основі цих правил утримання зелених насаджень. Ну, ті, що ми в основному бачимо, і оголошення, які ми читаємо, складається враження, що в основному це омолодження все ж таки відбувається, так? А який ще догляд за деревами, які в місті ростуть? Ще проводиться санітарна обрізка дерев, проводиться видалення аварійних дерев, проводиться посадка дерев, проводиться, роботи проводяться. Але найбільше з перерахованих вами все ж таки омолодження? Чи ні? Ні, не омолодження. Омолодження проводиться, воно виконується тільки в два етапи. Це весняне, зараз весною, і осінь. А в основному це догляди, це обрізка, санітарна обрізка дерев, це видалення аварійних дерев проводяться, підчистка проводиться. Тобто тут роботи, весь спектр робіт, який передбачений, проводиться нашим комунальним підприємством і балансоутримувачі даних територій, на яких розміщені дані дерева. Угу. Я дивлюсь, що у правилах утримання зелених насаджень перераховуються три види обрізки дерев – санітарна, формувальна і омолоджувальна. От про два з них ми вже згадали, а от стосовно формувальної, вона також практикується? Формувальна, так, практикується, але вона практикується більше в парках, скверах. Що таке формувальна обрізка? Це надання дереву форми, там, трикутної форми, круглої форми, кланшаровидний, він кулястий, він обрізається, створюється, надається йому форма. Це називається формувальна обрізка. Вона проводиться більш спеціалістами і комунальним підприємством зеленого будівництва, благоустрою міста. Це на об'єктах зеленого будівництва проводяться такі роботи. А які породи дерев найбільш розповсюджені у Хмельницькому? Ну, це центральна частина, це більше каштани, клини, каштани, липи, тополі. Такі основні є утворюючі породи. Для них всіх актуальне омолодження, от про яке ми в основному бачимо і про яке йдеться сьогодні? Таке глибоке омолодження. Ну, ми проводимо, і не, поки не було. Що ви скажете, пані Тарі? Проводяться таке омолодження, але, в принципі, таке глибоке омолодження, те, що ви називають топінг, таке іноземний термін на сьогодні дуже модний серед наукових кіл, він показаний для тополі, тому що клен – ні. Липа теж не дуже, каштан дуже обережно. Науковці зараз кажуть про те, що таке глибоке омолодження для тих порід, там, де не швидко ростучих, повільно ростучих, це взагалі не зовсім добре. І ті дослідження, які проводять, вони показують, що так, протягом перших 3-5 років це наочно не видно і не може бути видно, але от проводили визначення якості деревини, тих гілок, які випускаються, і за спеціальними показниками твердість цих порід, твердість цієї деревини, вона набагато менша, ніж в цілому це прийнято, так як це от є в табличних даних, тому що дерево, переживаючи цю кардинальне омолодження, воно намагається, понятно, зробити собі крону, пускає гілки дуже швидко, і зрозуміло, що відмінності от в твердості, те, що це
деревина все ж таки більш рихла, однозначно це відкриває, скажімо так, ворота для різних захворювань. І ну, я не дуже би тішилася від того, що от протягом 5 років дерево не засохло. Мені здається, що якщо дерево засохне після омолодження, то це ну, взагалі, тобто ми не повинні очікувати такого, тому що ми ж намагаємося збільшити термін життя дерев, тим більше в умовах міста, тим більше в умовах зміни клімату, яке на сьогодні спостерігається. Подивіться, скільки зараз машин. Якщо от керуватися тими літературними джерелами, які були колись, там 80-ті, 70-ті роки, то давайте подивимось навіть на фотографії нашого міста і інших міст. І що вражає? Кількість автомобілів на дорогах, якщо показують фотографію проспекта. На сьогодні пресінг вихлопних газів автомобілів, підприємств, хоч і промисловість не так активно розвивається, але все одно є комунальні підприємства, котельні, які якраз випускають ті гази, що є шкідливими для хвойних рослин, для каштанів. Тому от, треба ще ось такі фактори враховувати. І я ж кажу, що радіти тому, що за 5 років не засохло жодне дерево, це неправильно, мені здається. А давайте ми подивимось картинку. Ми намагалися знайти таку, яка наочно демонструє правильну і неправильну обрізку. А ви прокоментуйте, будь ласка. Ми бачимо ліворуч там дерево, яке обрізане практично до стовбура. Це ліворуч, а праворуч, як воно правильно виглядає через рік після обрізання. Так само ліворуч через 2 роки, як виглядає те дерево, яке обрізане було практично до стовбура, і через 2 роки те, що обрізане правильно. І от через 3 роки ми бачимо ліворуч таку дуже густу і широку крону з тоненьких гілок, а праворуч дерево, яке обрізане правильно, і крона незначно змінилася. Що ви скажете, пані Наталі? А де ви брали цю картинку? Ми брали переклад з американського сайту, там переклад матеріалу, і там наводилась така картинка, тому що ми, на жаль, не знайшли ну, відповідника. І ще таке питання, а які це дерева? І який вид обрізки? Да. А там це не вказано. Ви розумієте, тут же ж все залежить від того, яке це дерево, чи воно плодове, чи не плодове. Тому що це там міські дерева. Тому що тема якраз ну, була про міські насадження. Такого терміну міські дерева немає, тому що в місті ростуть або ну, різні породи, в тому числі і у нас є і плодові дерева. Тому що намальований будинок, я так підозрюю, що це прибудинкова територія, то там можуть бути і плодові дерева. У нас більшість таких на плодові дерева на прибудинкових територіях. Що мешканці насаджують та як вдома в себе. Тут треба дивитися, виходиш від дерева, від породи дерева, від стану дерева, яке то дерево. І тут вже є багато чинників, які можуть на це впливати, на стан обрізки. І от виходячи з цього, я хочу зауважити, що ті люди, які виходять на обрізання, от, до речі, в мене особисто є таке питання до пана Василя, чи проводиться інструктаж серед тих людей, які проводять обрізку, тому що от ми навіть по деяких вулицях бачимо, от на початку вулиці Інститутської, коли проводили обрізку, вона проведена досить гарно, нормально, тому що там зрізалися гілки на рівні 3-го розгалуження, так як на сьогодні от дендрологи рекомендують проводити це. А от вже в кінці вулиці, на деяких інших вулицях цього ну, зовсім не спостерігається, тобто ніякого 3-го розгалуження. Є такі у нас ділянки вулиць, там де просто, як народі називають, телеграфні стовпи, на жаль. Я думаю, що пан Василь погодиться зі мною. Ну, на останні от пару років омолодженням дерев на комунальному підприємстві займається 4 чоловіка. Тобто це так називаємо вишкарі. Люди, які знаходяться в вишці, які безпосередньо займаються обрізкою дерев. Є, над ними є майстер, який є так само спеціаліст, який має відповідну освіту, має відповідні навики. І тільки ці люди, людей з вулиці туди не допускають цих робіт. Це є спеціалізовані люди, які вже багато років які займаються цим. Це одне з наших питань, тому що на сьогоднішній день таких людей немає. У нас є тільки на сьогодні 4 чоловіка, і два з них вже передпенсійного віку. Тобто немає спеціалістів, це одне з які ми могли б замінити подальшому. А ці люди, які вони вже багато років прийшли, вони проходять, звісно, проходять інструктаж, вони проводилися на базі зеленого хазяйства, їм лекції проводили. Це все воно проводиться. Пане Василю, скажіть, а за яким принципом і взагалі хто визначає, які дерева і яких саме процедур потребують?
Ну, перед всіма роботами, що є санітарної обрізки щодо видалення і тому всього омолодження, проводиться перше обстеження цих дерев. Обстеження проводиться на... Це ті ж люди проводять? Ні. Є комісія, є при управлінні житлово-комунального господарства комісія, в яку входять працівники управління житлово-комунального господарства, працівники зеленого господарства, працівники Державної екологічної інспекції, міського управління екології та контролю за благоустрою міста і балансоутримувача, власника, користувача даної земельної ділянки, на якій розташовані ці дерева. Вводиться визначення обстеження цих дерев, і на основі обстеження вже приймається відповідне рішення, що там потрібно робити. Обстеження проводиться відповідно до звернення. Це так, що захотіли, і ми пішли дивитися. Є звернення мешканців, є звернення депутатського корпусу, є звернення юридичних осіб. Після цих звернень виходиться і приймається рішення щодо проведення робіт. Там вже які комісія посчитає за потрібне проводити ці роботи. Я нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете долучатись до обговорення сьогоднішньої теми і телефоном, і пишучи коментарі у Фейсбук. І от ми маємо вже два коментарі від пані Вікторії. Вона запитує, як діяти жителям міста, коли вони бачать протиправну обрізку дерев. І ще одне, скажіть, скільки коштує місцевому бюджету обрізка одного дерева? Ну, якщо бачите протиправні дії, це 102, виїжджає поліція, і вже поліція вже складає акт обстеження, і на основі акту обстеження там вони вже приймаються рішення. Або йдеться на по 153 статті, це знищення пошкоджень зелених насаджень. У нас має право, на жаль, приймати рішення тільки Державна екологічна інспекція. Поліція направляє їм на розгляд ці звернення, і вони вже приймають рішення там притягу до адміністративної відповідальності, нараховують збитки, штрафи. Це нас тільки Державна екологічна інспекція. І скільки коштує обрізка одного дерева? В залежності від дерева, в залежності від стану дерева, від виду, від робіт. Ну, в середньому десь це виходить з вивезенням, з прибиранням території десь від 1400 гривень. А яка пора року оптимальна для омолодження? Ви зазначали, що весна? Весна. І осінь, так? Весна. В основному весна. Але, на жаль, у нас роботи проводяться і восени. От я взагалі знайшла, що і взимку. От відео сайту дивлюсь, на сайті міської ради регулярно з'являється оголошення про омолодження дерев, і зима не була винятком. Бачу, впродовж січня проводились ці роботи, але січень, слід зауважити, був теплим. Від температурного режиму ще залежить. А наприкінці лютого, початку березня, як видно з оголошень, також обрізали дерева, а тоді, пам'ятаєте, тріщали морози? Ми коли обрізали дерева, наші комунальники не виїжджали. Ми були, тому що там і техніка, морози були, перші ми не хотіли рвати, ну, ми не виїжджали всі періоди. Тобто оголошення, просто було оголошення, але ви відмінили з огляду на морози. Дивимося на погодні умови. Так, а якщо температурний режим дозволяє, але ж є, напевно, ще якісь інші режими природні, це не стрес для дерев, навіть якщо дозволяє температурний режим, але робити омолодження взимку? Ну, розумієте, от зараз була така ситуація. Спочатку, зима ж вона ж непередбачувана. Так. От омолодили, тому що, температурний режим був там 0 плюс в день, але вночі там, мінус 1, мінус 2, це, в принципі, але ж як після цього мінус 6 і мінус 12, то це однозначно не добре. Так, і зараз такий мінус. Тому що ця ушкоджена частина, вона ж починає замерзати, і зрозуміло, що це не може бути добре для дерева. Хоча вона справиться, дерево справиться, розумієте, одразу після того, як провели, тільки, якщо там, я не знаю, під стовп, на стовп перетворили це дерево, і то спочатку дерево намагається, це ж, знаєте, все живе, прагне до життя, в тому числі і дерева. Але однозначно такі от температурні коливання на срізі, це зовсім не те, чого хочуть дерева. І я хочу зауважити, що от те, що казав пан Василь, складається, збирається комісія, складається акт, проводиться обстеження, це дійсно, коли є звернення. Але ж, напевно, коли приймалося рішення щодо такого кардинального омолодження всіх дерев вздовж вулиць, то це, мені здається, так комісійно воно не вирішувалося із залученням різних фахівців. Але яким чином? Це так, пане Василю? Як вирішують? Я вам скажу сказати, що не згідний, тому що були звернення. Розкажіть нам тоді. Були звернення від мешканців, були звернення. Дуже забагато мешканців звертається на прибудинкових територіях. Ну, це по вулицях. От вулиця Інститутська, до прикладу. Були звернення так само по вулиці Інститутській, були депутатського корпусу звернення, до них на прийом приходили мешканці. Так само зараз по Сковороди вулиці, по вулиці Сковороди були звернення від мешканців, щоб повністю омолодити вулицю Сковороди. І по вулиці Володимирській, так?
Ну, були тишки. Ну, це ми так, маємо що... телефонний дзвінок. Давайте послухаємо додзвонювача і продовжимо. Дуже зарплата мешкачів за те. Я вам от хотіла задати питання, чому от омолодження відбувається тільки попри великі траси, а от, наприклад, у нас була ситуація з тим, що у нас були аварійні дерева, просто дійсно, які потребували вирізки в дитячому садочку, ми так і не змогли добитися від міської влади, щоб нам допомогли у цьому. А щороку витрачаються колосальні кошти на те, щоб обрізати дерева. Причому дерева досить старі. Чи взагалі варто продовжувати обрізати старі дерева, а не краще їх просто викручувати і насажати нові дерева. Дякую вам. Дякую. Стосовно садочків, тому що управління житлово-комунального господарства не проводить роботи на території закладів освіти. Це є управління освіти. І вони, наскільки я знаю, вони зараз майже всю зиму були звернення від них. Наша комісія виходила, ми давали акти обстеження. І зараз там складаються переліки яких робіт. І ці роботи будуть проводитися, але вони не проводяться на замовлення не управління житлово-комунального, а на управління освіти. Займаюся. Їм виділяється, як баланс утримувач, виділяються кошти, і вони наймають. І, знаєш, ця робота проводиться, і давали переліки, давали скільки там по роботах, що там треба, ми передавали це все. Стосовно того, що, можливо, старі дерева, які вже зупинили свій ріст, значить, санітарно є небезпечними, тому що, звичайно, в нашому місті є і такі дерева, тому що і вплив міста великий, і ті мікрокліматичні умови, вони ж в різних частинах міста теж абсолютно різні, і є дерева, які гинуть, їх треба зносити. Але, знаєте, у нас загроза такого типу. Ми вже навіть по центральних вулицях бачимо, що є такі квадратики, на яких дерева знесли, а от насадити, і, можливо, ще і насаджують, але посадити дерево – це дуже просто. От зараз буде День довкілля, і будемо бачити в стрічках новин, як вийшла одна організація, установа, керівництво міста, області, всі будуть садити дерева. Проблема в тому, що потім за ними треба доглядати, треба витрачати кошти на якісний посадковий матеріал, тому що те, що береться із лісу, воно приживається відсотків 30 при догляді, так? А якщо не доглядати, то воно взагалі не приживається. І тому саме головне от в таких випадках – це дійсно насадити потім тій частині дерева, де вони були знесені, і доглядати за ними так, щоб вони не гинули в перший-другий рік. Пане Василю, як це здійснюється? От омолодження, саме не омолодження дерев, а насадження нових. От де це відбувається в місті? Ви згадували, що таке є? Ну, в останні часи нас засаджувалися. Був такий ще, як не сторонніх такого методу, це, як сказали, є день довкілля, суботник, вийшли всі і садимо. На мою думку, і це, я вважаю, що це правильна думка, має бути виконуватися це спеціалізованим підприємством, яке висаджує ці дерева, яке повністю веде дерево, веде його повністю все життя. Вони роблять догляд. Тоді більше доглядає, щоб вона виросла. Тоді є шанси, щоб воно доглянути. І є питання, з кого спитати. У нас виходить, що вийшли всі, посадили дерева, і все, і вони забулися ці дерева. Так, ніхто не відповідає. Да, так само, як ви знаєте, пару років назад ми садили дерева в поймі річки Південний Буг від вулиці Старокостинського шосе. А давайте ми повернемося до цього, бо маємо ще додзвонювача. Давайте послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо вас, добрий вечір. Віктор. Хочу запитати вас, чи можливо звернути увагу по вулиці Шевстакова, є такі два там старі дерева, не пам'ятаю якого там, якого походження там ті дерева, але дуже не старі. Вони практично зруйнували пішохідну доріжку. І вони там заважають, навіть бачу, от машини їздять, високі машини, вони ці гілки там постійно задівають. Вулиця велика, адреса буде. Конкретизуйте, будь ласка, вулиця Шестакова Довга, де саме? Запитує пан Василь. Ну, приблизно десь так, мені біля дому молитви. Біля дому молитви. Подивимося. А там каштани, там є, там. Все, дякуємо вам. Там два дуже старі, да, точно каштани, дуже старі вони такі. Там зруйнували всю пішохідну доріжку, вони так близько. Ми зрозуміли, дякуємо вам. Що ви порекомендуєте, що треба людям зробити? Ну, є звернення, вийдемо, подивимося, і тоді вже буде показано прийняти рішення. Так, і маємо ще дописувачів у Фейсбуці. Куди, пані Вікторія, куди утилізуються гілки, які були зрізані, запитує? Гілки перебуваються на тирсу комунальним підприємством.
Так, і пане Василю, у сюжеті ви наголошували, що вуличним деревам по 80, а парковим і під 100 років. Якщо порівняти з віком людським, наскільки поважного вони віку? Ну, я так не буду сказати. Це у середня вікова межа його є зараз. Ну, можна якщо сказати, середня межа 80, то в людини середня межа це років, я знаю, зараз 40, ось так, приблизно. Ну, то в цих дерев яка? Це у середня вікова межа експлуатації дерев. 80 років на вулицях міста і 100-120 в парках і скверах. Але такими деревами у всіх містах мешканці гордяться. Це гордість, коли старовікові дерева є, їх охороняють, тому що це історія, це розкидиста гарна крона. І я хочу сказати, що до нас оці питання кожного року виникають, коли проводяться омолодження, і люди бачать, що ну от там дерево. Ну, однозначно, якщо воно таке кособоке, одиноке стоїть, то понятно, що і людина, тому що ми всі живі істоти. Я так думаю, що в кого свідомість на достатньому рівні, то він не може спокійно проходити вздовж такого дерева. Люди переживають і, скажімо так, понятно, що коли дерево вичерпало свій ресурс, це одна ситуація, але тоді, коли можна зберегти ці дерева, тоді, якщо не проходить лінія електропередач, немає тролейбусних оцих от, дротів, то варто такі дерева берегти, тому що а давайте ще послухаємо дозвонювача, тому що активізувались на завершення передачі наші глядачі. Дуже вам за це дякуємо і слухаємо вас. Да. Добрий вечір вам. Добрий вечір. До вас дзвонить Андрій. Я хотів би там відповісти на ті, питання, на ті відповіді, які давав цей мужчина. Він там говорив, що до нього звертаються там, і вони це роблять тільки по зверненні. Дерева зніштожують у нас. Я вам скажу, ті звернення, що при будинкових, при будинках дерева, ніхто їх не зрізає, самі люди їх. А вони по дорозі їх зрізають, і ніхто туди не звертається до них. Це одне. А друге, говорять, що їм кошти виділяють на те, щоб вони посадили посадки. Наскільки я знаю, у мене було дуже багато студентів, коли при Прибузькій садили дерева, дуже багато студентів. Вони студенти садили, ну я зрозумів, що може самі дерева купляли за ці кошти, а садили то студенти, і я впевнений, що студентам там нічого не пішло. Будь ласка, у нас закінчується ефір. Сформулюйте. Дерева за ті кошти, я їм не вірю. Все, зрозуміло. Будь ласка, дуже лаконічний коментар. Так, будь ласка, це був суботник, це були всі. Це тут тільки посадкові матеріали, все. То було безплатно. Це посадковий матеріал з лісу, він безкоштовний був. Але за цим матеріалом ще більше треба догляду. А от скажіть, ми говорили про оті дерева старі, і що їх, ви зауважили, пані Наталя, що доречно їх все ж таки зберігати, і з цим важко посперечатися. Але чи надовго можна продовжити їм життя от способом омолодження? Ну, я вважаю, що якщо це робити розумно, поетапно, не запускати їх, а потім обрізати так, щоб потім не повертатися до цього років 10, такого не може бути, тому що це живий організм, за ним треба доглядати. Знаєте, як за старими людьми треба такий більш ретельний догляд, так само і за старими деревами їм треба більше уваги приділяти в цьому плані. І, звичайно, що якщо є дуби, які там по 700 років, то я думаю, що 100 років – це не дуже велика вікова межа, і якщо зайнятися цим питанням, а потім, ну, скажімо, це може бути брендом міста нашого, який має отакі старовіковинні парки, і, напевно, це буде, ну, такою родзинкою, в тому числі нашого міста. Пане Василю, а оцей 1 300 000, який виділяють на омолодження дерев, от їх вистачає для того, щоб зберегти оці от гарні старі дерева? Ну, на омолодження ми омолоджуємо не старі такі гарні дерева, як ми. Це мова йде про паркові насадження, так ви маєте на увазі? Так, парк ми не омолоджуємо. На цей рік тільки нас заплановано по парках, це омолодження парк Раков. Тому що там парк цей він знаходиться на балансі Кічі, і багато років там майже ніхто не придав. Були петиції зареєстровані, що там провести благоустрій. В цьому році заплановано омолодження і видалення дерев, і будівництво там дитячого майданчика. Це по парку, ми тільки там працювати, по парках це тільки в парку Раково. Там дуже багато років не проводили, взагалі роботи ніякі не проводили, в цьому році виділися гроші на ці роботи. В тому ця й проблема, розумієте, коли деревами, зеленими насадженнями довго не займатися, тому однозначно потім або кардинально це все робиться,
Ну, або дерева просто гинуть. Я вам дуже дякую, що ви завітали. Ми сьогодні говорили про омолодження дерев із завкафедрою екології Хмельницького національного університету Наталею Міроновою та головним спеціалістом відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницького Василем Кабальським. Дякую вам за участь. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу і за активність. Побачимось уже незабаром. На все добре.